Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада», і це проект «Власний погляд». Гість нашої студії Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометеорологічного центру. Вітаю вас, Анатолію Леонідовичу. Отже, все-таки, чи правда буде така спека з 6 по 10 по 8 число плюс 42, а то й більше? Чи це все-таки не настільки все складно в нас? Доброго дня. Дійсно, зараз ми переживаємо такий період, коли на всій території України встановилась надзвичайно висока температура, яка до того, будемо так говорити, не супроводжується випадінням якихось дощів, які б її трошки знижували. Через це ситуація досить складна. Лише на заході і півночі температурний режим дещо трошки нижчий, враховуючи переміщення з заходу атмосферних фронтів із більш прохолодним повітрям. Треба сказати, що до кінця першої декади серпня, тобто до 10 числа, на території України буде продовжувати надходити дуже жарке і сухе повітря із районів Нижнього Поволжя і Прикаспія. Це зумовить те, що сухий і жаркий період в Україні збережеться. Це, кажуть, рекордна навіть спека, да? От за який період рекорд? Ну, ми ще не, будемо говорити, наблизились до рекордної спеки, яка відмічалася у 2010 році. Але, вважаючи прогнозні показники надалі, це може відбутися. Найбільш зараз занепокоїть у нас період, це з 6 по 8 серпня, коли на території південних, східних і центральних областей України ми очікуємо підвищення температури до 40-42 градусів. А вологість якою буде? Вологість буде досить низькою, вона буде в межах 15-30, ну, місцями там 40-45%. Якщо говорити про цей тиждень і про ці попередні там півтора тижні, які були, то вологість вищою була? Ні, вологість була досить низькою. Тому що повітря надходить до нас сухе, випаровування з землі вже практично не відбувається із рослин, тому що тривалий період відсутності дощів якраз і створює такі умови. Тобто, ну, а сама людина відчує якось, не знаю, погіршення свого стану? Чи це, в принципі, не настільки складно буде? Ну, треба відмітити, що вже багато людей, які проживають у південних, східних, центральних регіонах, ну, і навіть в Києві, відчувають погіршення або некомфорт, свого самопочуття, так, самопочуття, да, тому що це дуже високі температури. І не завжди є можливість поліпшити комфортність, тобто це мати кондиціонер, мати вдосталь там води. Ми говоримо, да, там 35 градусів і 42, нехай навіть 40 градусів. Наскільки це критичні, наскільки це дуже різні показники? Тому що 35, що людина витримує, да? Чи 40-42 витримає, і яке буде самопочуття? Наскільки це різко впливає? От в такому сенсі. Ну, я тут можу відштовхнутися від того, що у нас, по нашим критеріям, 35 градусів тепла – це вже є критерій стихійного гідрометеорологічного явища, але для західних і північних областей. Для решти території це плюс 40 і вище. Тобто, якщо 40 і вище, тобто це показник стихійного гідрометеорологічного явища. З цього вже витікає те, що це вже, ну, несприятлива температура для людини. Ну от зараз, наприклад, тобто, ще й обговорюють, що сохне все і якби то пожежа, то навіть урожай вже висихає. На що ще так спека згубна? Це дійсно є. На сьогодні досить складна ситуація із пізніми культурами, які ще продовжують вегетацію.
Вже на металургічних станціях МНС України зафіксовані випадки засихання рослин на полях через відсутність як вологи, так і через високу температуру. А дощі не прогнозуються от зі спекою, да? От так само буде ну, сухо? Поки що найближчим часом короткочасні дощі можуть випадати лише в західних і північних областях. Чим це взагалі пов'язано? Нарешті його не буде. Ну, на території України переважає область високого тиску, тобто антициклон, які дуже полюбили Україну і, так сказати, почергово переміщуються то з північних районів Європи, то зі сходу. І таким чином більша частина України перебуває саме під дією антициклонів. І враховуючи таку ситуацію, ми маємо те, що маємо. Ну от деякі експерти кажуть, що в Росії спека, наприклад, приходить і пов'язана з Сибіром. З чим це пов'язано в Україні, така спека наша? Ну, Сибір – це закономірне явище. Там в кінці липня, в серпні, як правило, встановлюється сибірський максимум, як його ми називаємо вчені. І антициклони, які там утворюються, вони досить потужні, і в якійсь мірі вони достають і територію, поширюються навіть на територію України. Але на сьогодні це вплив не сибірського антициклону, я ж говорю, це антициклони, які прийшли до нас із півночі і частково з районів Нижнього Поволжя, Прикаспія, Кубані, тобто все це якраз відбувається ну, на такій площі. Таку нинішню спеку її можна розцінювати як частину системи загального глобального потепління? Все-таки що це зараз? Безумовно. Ми це також відмічали раніше і зараз стверджуємо своїми спостереженнями про те, що впродовж 20 років відмічається стрімке підвищення річної температури повітря. Ну і, зокрема, це підвищення температури в літні періоди. Якщо взяти останні 5 років, то практично 3 роки були дуже жаркими. Тобто тенденція до збільшення просліджується, а також є тенденція збільшення періоду жаркої погоди. Тобто не тільки максимум температури, але і самого періоду. Тобто період, якщо проаналізувати нинішній стан, то треба сказати, що дуже жарка погода утримується, наприклад, в східних і південних областях протягом вже 35-60 днів. Нарешті територія, вона дещо менше, від 5 до 20 днів. Ну от в Ялті пожежа була, невідомо які причини, але була. І взагалі щороку от в таку спеку дуже підвищується значно ризик, звичайно, виникнення пожеж. І ще прогнозуються якісь такі надзвичайні ситуації? Да, ми розраховуємо показник пожежної небезпеки. Вони є різного класу, починаючи від 1 до 5. Найбільш небезпечний – це 4 і особливо 5 клас. На сьогодні територія, більша частина території України практично включає Житомирську, Вінницьку і Чернівецьку області і далі на схід, знаходяться в 5 класі. Тобто це дуже небезпечно і саме в цих регіонах є велика загроза швидкого розповсюдження вогню, якщо він спричинений або ж людським фактором, ну а можливо інколи буває і іншими факторами, навіть погодними, незалежно від людини. Ага, які існують запобіжні заходи, щоб і незалежно від людини, хоча людина може вплинути, в принципі, та от яким чином можна себе захистити і захистити природу від пожеж? Ну, цим питанням займається Міністерство надзвичайних ситуацій. В них є сили, засоби реагування на виникнення пожеж. Ну і безумовно, що до цього долучаються і місцеві органи влади, Міністерство внутрішніх справ. Ну і якщо ви знаєте,
буквально на днях було видано розпорядження прем'єр-міністром про посилення якраз і інформування, і боротьби з недопущенням пожеж на території України, враховуючи цю сильну спеку. Да, взагалі, і от теж відвідувати лісові масиви, різні насадження лісові теж не бажано. Взагалі, а для людини, ну от ви б зараз не рекомендували куди, до яких лісів ще їхати? Ну, це на півдні, звичайно, там є ризик, да? От. Ну, які такі небезпечні зони? Ризик, безумовно, є майже скрізь. Це все залежить від лісу, в якому він стані, тому що в лісі може бути ще жарчіше, ніж просто десь там на лузі, біля річки і тому інше. А взагалі ж ви казали раніше ще до інтерв'ю, що хвойний ліс, він ще небезпечніший за всі інші, так? Безумовно, да, тому що в нього є характеристика дуже швидко займатися і дуже важко його загасити. Тим більше, що це дерева, це значить, не трава, йде поширення поверху вогню, тобто боротися саме з хвойними лісами надзвичайно важко. І на сам кінець нашої розмови вже закінчується, на жаль, час. От теж ще в Японії вже страждають люди, помирають. В Греції. Чи можна говорити, що наступними роками в нас так само буде підвищуватися і триматися така температура? Яка загальна тенденція? Чи існує якась циклічність, приміром? Ну, за циклічністю існування її зараз поки що важко говорити, тому що досить невеликий ряд спостережень ми маємо. Тобто ми зараз маємо всього десь по наших метеостанціях, по найстаріших десь порядка 100-130 років спостережень. Якщо дивитися зміну клімату, яка відбувалася, то все-таки тих рекордних температур, які ми зараз досягли, тобто раніше їх не було. Чи будуть вони знижуватись в майбутньому? Безумовно, можливо, таке відбудеться. От. Але настільки швидко, дуже важко зараз прогнозувати, тим більше, що і саме господарювання, що було раніше, і зараз, воно відрізняється. А як це впливає? Яким чином? Ну, тому що в нас йде розвиток економіки, велика кількість... Невже це так викидів впливають? Це дійсно ці озонові діри такі дають результати? В якійсь мірі, напевне, також впливає, тому що господарська діяльність, вона все ж таки приносить якісь зміни в екосистеми, самі повітряні маси і таке інше. Насправді, оця спека, все одно урожай так якось чи так треба буде вдосконалювати саме насіння, да, щоб воно було стійкіше. Чи є якісь, ну, дійсно моменти запобігання ще от саме в господарстві, да, в господарюванні? На основі тих кліматичних характеристик, які розробляє державна гідрометслужба, тут вже вчені повинні, орієнтуючись на ті показники, які вже зараз є, повинні виводити нові сорти, які б дозволяли давати непогані урожаї в нинішніх умовах. А взагалі є якісь от до вас звернення, що дійсно дайте прогнози, що нам робити від науковців? Якось намагаються? Ні, ну ми працюємо з науківцями. Деякі моделі, методики розробляємо самостійно. От, але працюємо і з аграріями, працюємо і з енергетиками, і з водним господарством. Тобто ми працюємо в тісній співпраці. Да, і, до речі, на рахунок пляжів заборонили. Чи коли вже можна буде купатись? Після спеки ще скільки має пройти, аби вони відновились? Вода? Ну, їх закрили, напевно, не по погодним умовам. Можливо, там якісь інші причини. Ну, кажуть, там розвивалася інфекція саме під час спеки. Причини їх закриття. Ну, треба сказати, що зараз дійсно температура води досить висока, в водосховищах вона десь в межах 25-27 градусів, на річках трошки нижче, 21-25 градусів. Ну, якщо порівняти їх із звичайним роком, то температура води зараз десь на 2-4 градуси вище звичайної. Безумовно, що в такій воді йде інтенсивно розвиток мікрофлори, ну і, напевно,
тих бактерій, які там можуть знаходитись. Ну що ж, ну будемо тоді перечікувати спеку. Я вам дякую, що спрогнозували і попередили нас усіх. Нагадаю, гостем студії був Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометеорологічного центру. І залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.